Виставку живопису до новорічно-різдвяних свят відкрили у Сумському художньому салоні. Цю виставку щороку напередодні Нового року влаштовує Сумська спілка художників. Близько 30 робіт про зиму і зимові свята представили художники з Охтирки, Ромнів, Шостки, Сумського району, Сум. Вражають ці твори, вражає зима, наскільки вона передана, якими кольорами, які барви. Вже хочеться скоріше Різдва, зими і снігу. Сьогоднішня виставка незвичайна тим, що на цій виставці приймають участь три художника нові, які прийняли в цьому році в Національну спілку художників України. Мені подобається зима, бо саме зимою день мого народження. І сьогодні, можливо, якась така символічна дата відкриття зимової виставки. Сьогодні нас вітали зі вступом у Національну спілку художників. І взагалі зима дуже радісна пора року. Вона якась сніжна, гарна, чиста. Дуже бажаю, щоб в цьому році випав сніг гарний. Прежде всього, настроєння. Перш за все, художнику потрібен настрій. Коли ти надихаєшся цією атмосферою свята, ти передаєш її глядачу. Коли ти дивишся на картину і в тебе піднімається настрій, ось це художник має обов'язково передати. От це художник, це повинен обов'язково передати. Це твір зимова і назва її «Срібний дзвіночок», дзвін, який йде у новий рік, нове життя, нові плани. Теплий, ясний день, зимовий і лошадка, яка приносить із таким нове щастя, можна сказати, новий рік. Виставка чудова. Різдвяна, новорічна, казкова і солодка. Дуже приємно знаходитися в такій атмосфері, оскільки як зими, як такої зараз на вулиці немає, тому бачити зиму в живописі, ну, знаєте, дуже приємно для душі. Дійсно відчуваються свята, які вже скоро. Виставка триватиме до старого нового року, до 14 січня. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.